Всім привіт! Привіт, Лізуня! Отже, сьогодні в нас ось такий величезний подарунок від Миколая. Розкажу вам коротку передісторію. Мама трохи авантюристка, брала участь у обміні подарунками і отримала подарунок від таємного Санти чи таємного Миколая. Прийшов нам подаруночок на Укрпошту. Дивіться, який величезний. Мама трошки була в шоці, коли його отримала. Мама стоїть на черзі в черзі хвилин 40 серед пенсіонерів, які оплачують за все. Чекає довго. Коли винесли оцю махіну, ну, там не то, що мама була в шоці була вся пошта. Що там нам прислали? Уявлення не маю. Тобто подарунок був, хто що захоче висилає, Санта сам вирішував, що нам потрібно. Зараз ми і подивимося, що нам. Ну, одним словом, подарунок дуже великий. Щось там мама несла і чує, щось там перевертається. Виникла думка, що може там коробка в коробці. Дуже цікаво подивитися. Зараз будемо розпаковувати і дивитись, правда, Ліза? Що ж нам міг прислати таємний Санта? Відкривайте. Давай. Дощ. Опа. Свято наближається. То, напевно, скотч тобі отак не відчепиш. Правда, Ліза? Треба розрізати. Скотч порвати буде тяжко. Оп. Ліза, відкривай. Ого. Надійно запакували його. Ага. Тут що треба розрізати? Цей дощик так пролип. Хоп. І вуаля. Ліза, відкривай. Давай, відкривай. Там ще склеєно біля Лізи, треба розрізати отут. Скотча дуже багато. Ого! Давай, тримаємо. О. О. Ого! Ого! Ого, який сон! Ціла ялинка нам прислав. Нічого собі! Ого! Ми поправимо. Ялиночка! Ну, ого! Мама в шоці. А тобі що, Ліза? Мама, ще одна ялиночка. Ліза, подивимося. Витягуй, це для Лізи. Це, напевно, Санта прислав для Лізи. Зараз. Давай, я тобі допоможу. Це в нас відкрите. Нам прислали листівочку Святого Миколая. Це та? А як Святка Пепа каже? Хрюкає так свинка Пепа? Пазли свинка Пепа плакат. Свинка Пепа. Цукерочки. Ідемо далі дивитись, Ліз. Давай. Тут цукерочки теж сюди поставили. Що тут ще є? Розпаковуємо. Давай, подивимося. Це якась книжечка, напевно. Ого! Ой, це мені здається, це Насті, напевно, прийшло в подарунок. Я так думаю, бо тому що в листівці, а ми цікаво, чи в листівці написали для кого, чи то кожному листівочку вислали. Ні. Це просто лист. Миле дитя. Ага, це лист від Миколая. Яка гарна. А, це блокнотик, мама. Це один блокнотик такий гарний. Мама. І книжечка «Дім денних дітей». Угу. А там не можу в ящик залізти. Конструктор. Дуже гарний конструктор. Ліза дуже любить конструктори. Миколай дійсно вгадав все, що любить Ліза.
Печатний пакуночок? Ще якась книжечка? Отказать королю. Це для мами. Це для мами. Це має подаруночок. Давай, подивимося, що тут є. Песик тобі допомагає відкривати. Ой! Вау! Вау! О, це мамі Оріфлейм подарував. Якусь чарівну коробочку. Подивимося, що там є? Давай, відкриємо. Цікаво, що там має прийшло. Ого! Ого, нічого собі! Мами, такі сережки гарні. Мама буде в нас ходити тепер така гарна? Так. Та? Така красива мама буде в нас тепер? Невже там ще татові є подарунок? Ще одні цукерочки? Ще цукерочки? Так багато цукерочок. Ні, завжди в нас об'їсться. Ще такий дощик, напевно, для Ялиночки нашої маленької. Будемо Ялиночку нашу прикрашати? Давай, кидай на Ялинку. О, буде тепер у нас така гарна. І? І ще дощик. І ще, ой, якісь сніжинки гарні. О, ще сніжинки такі. І ще тут щось є? І ще якийсь лист? Лист ще якийсь, так? Читаємо листа, так? Подивимося, що тут. На, Ліза. Це нам написали вітання. Найкращій сім'ї з найщирішими побажаннями. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Ну, сказати, що мама вражена, це нічого не сказати. Тут пише: новорічні привітання, щастя, успіхів, пізнання, найщиріших почуттів, хай добро рікою лється, все задумане вдається, все складається в житті. Та, Ліза? Ні. Лізі сподобалось? Нашу Ялиночку зараз тут поставимо, та? Яка гарна Ялиночка, правда? Буде в нас тепер дві ялиночки. Uh-huh. Ми ще не ставили велику, а в нас вже є малесенька ялиночка. Так. Ми зараз її тут поправимо, так. Буде така гарна і гарна ялиночка. Лізі подобається ялиночка? Лізі подобається прикраси. Ліза буде сама в тих сережках ходити. Ми ще Лізі вуха не прокололи? От якраз є привід проколоти, правда, Ліза? Ліза буде красуня, так, Ліза? Дивись, яка гарна ялиночка. Подобається тобі ялиночка наша? Ой-ой. Так сніжиночкою прикрасити. Настя зараз розправить її гарно, так? Ми Миколаю обов'язково напишемо листа у відповідь, подякуємо. Зараз. Такого надзвичайного Миколая в нас ще ніколи не було. Чекай, її застань, бо ти наступила. Ми так гарно прикрасимо, і вона буде в нас блистіти так тим дощиком. Буде блистіти та ялиночка так. Тут же ялиночки не видно за тим дощиком, правда, Ліза? Дуже гарно. Давай, і сніжинку покладемо, правда? Сніжиночка. І в нас під ялиночкою будуть такі подаруночки, так, Ліза? Будуть тут стояти такі подаруночки під ялиночкою. Так? Так. І мамі подаруночок, так? О! О! Поклади сніжинку сюди. О! Вийшло? Яка краса! Впала, Ліза. Піднімайся, сідай ближче до ялиночки. Ліза, скажи дякую Миколайчику. Скажи Миколайчику дякую.
Подякуємо, Миколайчику. Дякую, Миколайчик. Миколайчику бажаємо щастя, здоров'я, успіхів. Хочемо, щоб його сім'ї все завжди було гаразд. Передаємо найщиріші вітання йому. Обов'язково напишемо листа у відповідь. А всім нашим підписникам скажемо па-па, до зустрічі. Підписуйтесь на наш канал Леді Ліза та ставте пальчики догори.